Відомий аеророзвідник з позивним «Мадяр», командир групи «Птахи Мадяра» Роберт Броуді 25 вересня оголосив безпрецедентний збір на 44 мільйони 660 тисяч гривень. Три комплекса РЕБ для подавлення ворожих FPV-дронів на смузі понад 50 кілометрів. 1000 евакуаційних візочків. 200 дронів Mavic 3 Pro. 20 комплексів наземних станцій для FPV. Два комплекса ударного бомбера українського виробництва «Білий Вовк». 50 комплектів бойового екіпірування для пілотів. У перших числах жовтня підрозділ підведе підсумки збору, а разом із ним зведений звіт результативності птахів Мадяра за час перебування у контрнаступі. Та деякими результатами Роберт Броуді вже поділився із українцями у нещодавньому зверненні. Серпень ми закінчили на відмітці 154 вражених ворожих цілі. Мова не про хробаків, мова про окремі одиниці техніки. Рухомі чи нерухомі, виведені з ладу чи спалені дотла. 112 одиниць техніки в нашому заліку за вересень, котрий ще не закінчився. Я вдячний команді за сміливість, звитягу і тяжку працю. Після стоденного перебування в Бахмуті ми провели незабутні 100 днів під стінами Донецьку. Вже з 10 по 13 червня нас перекинули на контрнаступ, і ми знаходимося тут вже 105 діб. Так, контрнаступу вже понад 100 діб. Але ми готуємося до тривалої і виснажливої війни. Ми готуємося до холодної і спекотної з точки зору бойових дій зими. Саме тому захисники потребують ще більшого забезпечення та допомоги. Аеророзвідник Мадяр ретельно розповів на сторінці підрозділу про необхідне озброєння та яких результатів завдяки йому можна і потрібно досягнути. Перша з них – три комплекса РЕБ. Навіщо нам персональний РЕБ? Місяць тому ми започаткували той проект по виявленню і знищенню ворожих дронів камікадзе, що летять на наші позиції. За той час вдалося виявити понад 350 дронів, з котрих знищено трошки більше 200. Ефективність 60%. Чому? Ми гарно попрацювали з дружніми підрозділами, і я вдячний їм за злагоджену роботу. Але у кожного підрозділу є свої задачі, що не дозволяють регулярно і безперебійно виконувати монотонно одну і ту саму роботу. Тому, на моє переконання, засоби виявлення і засоби знищення мають бути в одних руках. Це дозволить довести до абсолютного знищення всіх виявлених дронів і, в нашому випадку, смуга фронту, що буде надійно захищена, становить понад 50 кілометрів. Також збір включає в себе закупівлю наземних станцій. Ворог пристосувався. Ворог розібрався з тим, на які глибини літає середньостатистичний пілот FPV і відтягує свої цілі на недосяжну відстань. Лише завдяки наземним станціям можна долетіти до цілі, її знищити і відсунути ворога як подалі безпосередньо від ЛБЗ. Мадяр пропонує всім великим фондам і волонтерським спільнотам, меценатам та небайдужим українцям доєднатися до мегазбору. На своїх екранах, а також у дописі до відеосюжету ви побачите реквізити, за якими можете долучитись і допомогти нашим захисникам у їх титанічній роботі. У єдності наша сила і все буде Україна!